Как рявковые ось, так и тут качки. Вот это нивка, сніг тає, і вона стала, розлилась, мабуть. Вона розлилась, ось. І тут такі кряхви. О, тут. Ось так тут. Там соборна ото їздить машини, там фури. Багато качок цих кряков. Вода не замерзша, є що годуватись. Так що їм тут гарно.